Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D, і ми продовжуємо проходження плей-офф НХЛ. В попередній серії ми знову перемогли, уже не так легко, ми знову забили 4 шайби, але вже пропустили 3. 4-3 ми перемогли і повели в рахунку в серії 2-0. Сьогодні третій матч і перший матч на нашому стадіоні. На нашій арені в Пітсбурзі. Ми граємо тепер в чорній формі. І будемо старатися перемогти в третє. Нагадаю, йде до 4 перемог. Так, подивимось трошки нашу арену. Сікора, Петр Сікора, все-таки ми то домовлялись там, я казав на нього Петро Сікора, але він чех, голкіпер чеський є Петр Чех, то чому не називати його Петр Сікора? Так, ось наш голкіпер Марк Андре Флюрі, Олаф Колзіх, німецький голкіпер у Тампи Бей, і ми розпочинаємо, ось такий грізний пінгвін в центрі поля. Сідні Кросбі виграє перше вкидання. І він ще не забив жодної шайби. Жодної шайби, ось перший кидок від нього. Він, звичайно, грає не дуже багато часу в порівнянні там зі столом, наприклад. А от зараз міг бути гарний момент у Сідні Кросбі. Швидкий Сідні. Так, він пролітає просто це поле. Рейнджер. Проспал! Лекавальє. Лекавальє втрачає шайбу. Кросбі. Там Сікора! Петр Сікора, ні. Колзік. Колзік зараз багато буде відбувати. Знову він відбуває своїми біцепсами. Так було в попередніх серіях. Накачав собі біцепси і тепер ними відбуває. 1-1. Один на один вийшов хтось із Тампи Бей. І не забив. Дюпі. Малкін. Ні. І це підніжка. Звичайно, це підніжка. І це штраф для Райана Малоне. Ми в більшості. Це вперше, наскільки я пам'ятаю, в серії. Стампою Бей, Летан, якось незрозуміло, дивіться, бабуся сидить за спиною у тренера, це наш, наче тренер, бабуся прийшла на хокей, Куба, шайба за нашими воротами, Летан програв свою бійку. В попередній серії, а Вітні виграв її знову, як і в першій, так і в другій. 13:05 до кінця першого періоду. Ми все ще в більшості. Кросбі! Гончар кидає Кросбі! Ні! Ні, не зміг забити Сідні Кросбі. Виходить наша третя п'ятірка. Капітан цієї п'ятірки. А ні, тут якось в переміжку, бо Сікора це ж перша наша п'ятірка. А стол третя. Телбот! В пусті ворота після гольової передачі Петра Сікори. Але це була не передача, це був просто кидок, а Телбот вже зіграв на добиванні. Звичайно ж, пінгвіни з Пітсбурга. Ну, їхні гравці покращі, ніж в збірній України, і ними легше грати. Тому ось такі, так ми забуваємо багато шайб. Хоча, якщо подивитися матч з фінами, де ми виграли 7-3, то також все чудово, головне реалізація, головне багато кидати. Підсідає під гравця Федотенко. Малоне. Сидор. Так, з м'ячем Малкін. Колзік. Ще один сейв.
Марк-Андре Флурі на ваших екранах. Поки що на нуль. Взагалі, поки що одна шайба була забита. І ми реалізували більшість. Ми встигли ж наче реалізувати більшість. Гіл. Його чіпляють. Летан. Кук. Біч. Біч проходить. Пас! Годард. Пресуємо. Біч. Біч. Кидок. Там хрестовина. Колзіг знову з шайбою. Так, хрестовина була. Ох, який він веселий постійно. Може він постійно такий з посмішкою, навіть якщо він пропустить 10 шайб. Стол програє. Лендін. Стол, ні. Оулет. Оулет! Не відбирає у нього шайбу наш гравець. Гіл, Телбот. Кеннеді. Кеннеді заходить і одразу кидає. Заходить в зону, звичайно ж. І ще один кидок тепер від стола. Гіл. Трошки ліктем, але не зарахували як штраф. І ще один кидок. Ух, 146 км на годину. Викидають зі своєї зони гравці Тампи Бей. Кеннеді. Прокид. Прокид. І це означає, що буде вкидання. Вкидання в зоні Тампи Бей. Біч. Це четверта або п'ята п'ятірка. Звичайно, багато гравців задіяні в хокейному матчі. Знову підсідає наш гравець, бо темп шалений, дуже багато сил втрачається. І треба багато замін. Треба багато гравців і багато замін. Тому і в хокеї можна їх робити скільки завгодно. Шейн О'Брайен. Це той, що... О, бачите, це у нього, мабуть, синці під очима. Їх набив наш Вітні. Кросбі, Кросбі! Одразу кидав. Кросбі – це така людина, яка буде... Ну, насправді він забуває дуже багато, а в НХЛ він такий, що буде забувати вирішальні шайби. Я в цьому впевнений. Хоча в тому матчі вирішальну шайбу забив Петр Сікора. Так, 36. Трошки більше секунд залишається до кінця періоду. Чи зможемо кинути ще раз? Федотенко кидає за меж зони. І сирена. Сирена сповіщає про закінчення періоду. 1-0 після першого. 5 кітків у Тампи Бей, 15 у пінгвінів. Силові прийоми 9-3 на нашу користь. Другий період зараз розпочнеться. Нагадаю, 2-0 в серії, 1-0 в третьому матчі, перший матч на нашому льоду. І Кросбі, Кросбі міг забивати Сідні Кросбі на ваших екранах. Ле Кавальє. Співвітчизник Сідні Кросбі, канадці обоє. Так, вкидання, Сікора, кидок, Рейнджер. Гончар, проспал. Так, Шатан, спокійно, йде правим флангом, Шатан, зміщується, кидок, ні, немає, Шатан, дивіться, як довго він з шайбою, він зміг зробити три кітки, Орпік, Сікора, до нього не доходить шайба, Гончар, ну, з силовими прийомами у Гончара все в порядку. Петр Сікора, ще один кидок. Гончар. Є, ой-ой-ой, Вацлав проспал. Красиво забиває в дальню дев'ятку. З-під захисника. І аж бутилочку нашу збив. Хоч би поїхав, підняв. Так, друга наша п'ятірка виходить. Малкін. Халперн. Сидор. Тільки давайте без оцих, як було в другій серії, коли ми вигравали 2-0, а потім одразу почали програвати 2-3. Сидор. Малкін. Малкін! Як технічно закидає Євгеній Малкін! І це у нас 2-1. Чудовий гол, чудесний, просто прекрасний. Прекрасна шайба. Євгеній Малкін.
2-1 на 5-й хвилині, на 6-й хвилині другого періоду. Все-таки, хоч і час на табло іде на табло. Бачите, я все-таки кажу на табло, зараз нас заб'ють. А тепер, наче по правилам української мови, чомусь зробили такі слова, як пальто, авто, метро, табло і так далі, зробили, що вони відміняються так само, як і вікно, наприклад. Тобто на таблі було б правильніше казати, але коли я вчився в школі, тоді ще цього правила не було. І за звичкою такі слова не відміняю. Так, Кеннеді. Кеннеді, Олет. Ух, як швидко перепасовується Тампа Бей. Гравці Тампа Бей. Стол! Приготувався кидок. І ні. Нема у нас штраф, тому і пусті ворота. Так що ви не кричіть там, що давай забивай в пусті ворота. Ви бачите, ну от забив, але вже свисток. Джордан Стол, ще один канадець, порушує правила. Високо піднятою ключкою зіграв Джордан і сів на штрафну лавку. Виграють Тампа Бей, виграє вкидання. Сент-Луїс, Сидор, Лекавальє. Ні, не забуває. Що я вже був готовий казати 2-2. Непогано розвернувся хтось з наших. Це був, хто це ж був, 25-й номер. Фух. Не хотів би я зараз опинитися на місці гравця Тампа Бей, бо його там штовханули в обличчя дуже сильно. Другий номер — це у нас Гіл, кидок. Ми граємо хоч і в меншості, але ми атакуємо. Це взагалі наш слуган, як казав один відомий український чоловік, казав слуган. У вікни Україну. І наша політика — це постійно атакувати. Хоч ми будемо в трьох, хоч ми будемо в чотирьох, хоч і в повних складах. Знову 25-й номер, не можу я побачити, що ж це за гравець. Сидор. Це Телбот чи що? Сидор з шайбою. Ось 25-й номер, ми йому даємо пас. Це Телбот, так, це автор першої шайби. І ще один кидок від Телбота. Малоне. Речі. До речі, від'їжджає Федотенко. Федотенко також не забував ще жодної шайби, як і Сідні Кросбі. Малкін. Малкін вже наче 3 забив за 3 матчі. Так, це у нас... А це у нас Дюпі, який, можна сказати, дає пас на літні. На Дюпі. Трошки більше хвилини залишається до кінця періоду. Федотенко! Заспокоївся. У мене голос. І Кук! От тепер додаємо емоції, додаємо знову кидок! Крісбіч! Забиває перед самою сиреною І це у нас рахунок 3-1 за пів секунди до кінця другого періоду забиває наш гравець. І тепер третій період у нас чекає. Ми ще не бились в цьому матчі, тому третій період — це час файту. Сідні Кросбі в центрі поля. І одразу кидає з центра поля. Нічого собі. Але не влучає. Урота. Гончар. Викликаємо там Лекавальє і Орпік. О, Лекавальє треба бити. Ну, все віддати, тільки його побити, бо... Всі ми пам'ятаємо цей хитрик в ворота збірної України. Давай, Лекавальє, зараз ми постараємось, звичайно, тебе побити. Знову ж, неясно. Він здоровенний гравець. Кросбі, кидок. І все. Лекавальє проти Орпіка. Лекавальє нас б'ють по нирках.
Ух, тепер яка подача в пику, але у нього вже немає. Цього шолома у нас також. Він робить блоки. Але це йому поки що не допомагає. Не допомагає. Скільки разів я сказав слово «допомагає». Лекавальє на льоду, а це означає, що він програв. Він програв у нашого Орпіка. Нормальна бійка така. Ух, багато сил втрачається в мене в бійках. Бо треба їм все-таки бити обличчя за те, що вони забивають ворота збірної України. І Піцбурга, в якому грає також українець. Так, хто ж це був? Це був, ну, знову не написали чомусь прізвище, Федотенко, а, це Вітній, як же міг я його не впізнати, свого героя, свого бійця. Малкін, треба ще одну шайбу забити, чіпляють Малкіна, заворіт, Малкін, не пробувай, Колзіх. Так, черговий сейв від Колзіа, Стол виграє вкидання і одразу пробиває. Ух, трошки я щось аж втомився від бійки. Треба відновлюватись. Так, Стол. Ландін. Гіл аж потряс він. Щити, не щити, а ці вітрини. Ось дивимось повтор, але нам засуджують штраф за поштовх гравця на борт. Ну, це я не читав вердикт арбітрів, я просто так думаю. Ну, за що там іще? Давати штраф. Летан. Бачили, наші двоє сидять на штрафній лавці, бо ще ж наш Орпік сидить за бійки. З правом заміни. У нас четверо, їх п'ятеро, Стол. Нас це не зупиняє в атаках. Стол! Поперечина! На жаль, дивимось. Навіть хрестовина від плеча, від руки. Колзіга. Малкін. 71-й аж номер. Не заведено в хокеї брати собі перші такі номери, там 10-й, як популярні в футболі, там 7-й, 10-й. Є, звичайно, але зазвичай це якісь такі 71-й, стійка ще одна від Малкіна. 71-й, 90-й, там 5-й, 50-й, там 7-й, ось 8-й номер, дивіться, там ПБ такі є, 8-й. Так, офсайд рейнджер, нема офсайду, звичайно, жречі. Оулет Малоне. 7 хвилин, 3-1. Ми можемо переграти в третій раз підряд команду Tampa Bay. І це буде 3-0 в серії. І нам залишиться всього виграти один матч, щоб пройти до чвертьфіналу. До чвертьфіналу, це 1-8. Годдард. До чвертьфіналу Кубка Стенлі та до півфіналу Кубка чемпіонату конференції. Кубка конференції. Так, Кук, Діл. Годдард. Кук. Ні. Кук не забиває. Діл. 4 хвилини до кінця матчу. Чомусь я подумав, що це другий період. Але це далеко не другий. Робертс, це цей старезний дідуган, який і б'є наших, і забиває нашим. Так, поперечка, скільки ж можна по каркасу воріт бити? Сікора, такий удар був підступний, і Колзіх навіть в шоломі посміхається там. Стол, притримує гравця, Телбот, кідок, не туди, Халперн, Діл. Стол, Телбот, іще один кідок. Вкидання, хвилина 40 залишається до того, як
можна буде офіційно оголосити рахунок в серії між Пінгвінс-Пітсбург та Tampa Bay Lightning 3-0. Так, ми чекаємо цієї сирени. Проспал Флюрі. Федотенко. Штраф для Tampa Bay. Мартін Сент-Луіс. І така мелодія заграла не дуже весела. Щойно на стадіоні. Кросбі, і, звичайно, його сили нам кажуть, що потрібно взяти тайм-аут. І зараз свіжий Кросбі буде атакувати, і взагалі вся свіжа наша команда. 47 секунд, коли ж вони знімуть голкіпера? Вони поки що його не знімають. Мирослав Шатан заворіт не пробиває. Які взагалі сильні прийоми. Так, Кросбі, пусті ворота, Кросбі, перша шайба в цьому плей-офф. У пусті ворота забиває канадець. Спокійно обійшов гравця і забив. Це для нього не важко, він капітан нашої команди. 4-1, як і в першому матчі. І 3-0 в серії. Не думаю, що за 30 секунд нам заб'ють 3 шайби. Хоча все можливо, це хокей. Це хокей. 20 секунд тепер. Проспал. Летан. Стол. Кеннеді кідок. Міг забувати і п'яту шайбу. Гіл наостанок трошки штовхнув гравця. І 5 Джордан Стол. Чудова двоходівка. На п'ятачок віддав пас. Хто ж це був? Це був Кеннеді. Кеннеді дав на п'ятачок Джордану Столу, і той пробив в ближній кут. 5-1. І 5,1 секунди залишається до кінця. Так, 4-3-2-1, кідок, все. Все, давай, оп, сирена. Так. 5-1. Гарна гра у себе вдома. 3-0 в серії. Один матч нам залишається виграти, щоб пройти до чвертьфіналу. Третю зірку отримує Даріл Сідор. Другу Марк-Андре Флюрі. І кращий гравець матчу з однією шайбою забитою Євгеній Малкін. 20-42 на нашу користь по кіткам. І 35-5 на нашу користь по силових прийомах. Так, вдало для нас склався цей матч. 4-1, 4-3 та 5-1. Так ми граємо поки що. Наступний матч може бути вже останній з Tampa Bay. Але не останній, звичайно, в цьому проєкті. Тому, якщо вам сподобалось, ви підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх та коментуйте. Також завітайте до спільноти українських ютуберів ВКонтакті. Побачимось на четвертому матчі між Пінгвінс, Пітсбург та Tampa Bay Lightning. На все добре!